Об'єднуватися з братніми народами і триматися осторонь Європи. Таке неофіційне гасло вчорашнього концерту, що відбувся на Соборній площі. Офіційно ж музичні гурти приїхали до Черкас святкувати річницю початку визволення України від німецько-фашистських загарбників. За інформацією Української правди, концертний тур Україною ініціювали РПЦ Московського патріархату, проросійська організація «День хрещення Русі» та підтримав рух «Український вибір» Віктора Медведчука. Через політику лідер одного з українських гуртів вже заявив про відмову брати участь у турі. Детальніше Олекса Хуторний. Зберегти історичну пам'ять і розвинути в молодих людей почуття любові до батьківщини. Таку мету всеукраїнського концертного туру озвучують організатори. Гурти «Скай», брати Карамазови і «Чайф» нібито приїхали до Черкас відзначити 70 років початку визволення України від фашистів. Святкувати на Соборну площу прийшли тисячі людей. Концерти більше допомагають, ніж все-таки нудні нотації і бесіди. Можливо, зараз хтось дуже сильно любить батьківщину і просто прийшов на цей концерт. Можливо, так. Можливо, хтось буде дійсно більше любити. Брататися з Росією і Білорусією постійно закликає ведучий дійства. Його послання підсилюють відеороликами. Нас багато зв'язує з Западом. З Запада к нам приходили науки і іскусство. Учіть їх. Но с Запада к нам приходили все войны и жестокие враги. Кто даст гарантию, что сейчас будет не так? Тур «Ми єдині» ініціювала міжнародна громадська організація «День хрещення Русі» за підтримки українського вибору Віктора Медведчука. Концерти мають відбутися в 10 українських містах – Севастополі, Одесі, Дніпропетровську, Харкові, Кіровограді та інших. Святкувати річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників організатори вирішили не по всій Україні. Концертний тур розпочався із півдня, охоплює схід і центр і має закінчитися грандіозним концертом у Києві. Про свою відмову брати участь у турі вже заявив один із українських колективів. Лідер гурту «Антитіла» на своєму блозі написав, що його колектив не братиме участі в концерті, організованому поліцилою «Український вибір». Натомість один із ініціаторів туру, музикант Олег Кривошея, заспокоює – ніякої політики тут немає. Справжня мета заходу – нагадати всім про велику перемогу. Заходишь на какой-то интернет, люди звонят, взволнованные, а говорят, что вас эта партия проплатила. Те говорят, а вас говорят это. Я говорю, ребята, ни партии украинских, ни Вашингтона, ни Кремля в этом нет. Точно не ищите черную кошку в темной комнате, в которой ее нет. Чи була це завуальована агітація за Митний Союз, а чи справді концерт, присвячений річниці визволення, глядачів особливо не хвилювало. Більшість прийшло на Соборну площу просто послухати музику. Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, Віка новини.